У столичному басейні ЦСК пройшов щорічний чемпіонат міста Києва з плавання серед ветеранів – Кубок Гавріличе. Міжнародний турнір у категорії «Мастерс» відбувається вже 7-й рік поспіль. Цей рух охоплює усі верстви активного населення, представниками яких 25 років і більше. Цього разу на київських блакитних доріжках вони зібрали понад 200 спортсменів. Серед них – представники плавальних клубів України, Естонії і Великої Британії. Додамо, що за час існування клубу представники ветеранів плавання і спорту «Гаврілич Мастерс» встановили рекорди світу та 4 рекорди Європи в естафетному плаванні у віковій категорії 320+. Це вже 7-й раз відбувається цей Кубок Гавріличе, і цього року понад 200 учасників зареєстровані і приймають участь в сьогоднішніх змаганнях, виступаючи в різних вікових категоріях. Навчив себе плавати десь років в 10-11. А зараз я зовсім молодий, мені 19 років, тільки якщо читати з обратної сторони. 91, 29 марта следующего года будет 92. Вот. Сколько лет вы уже плаваете? Уже 80 лет? Да, вот так приблизительно 80 лет, каждое лето. Мало того, на фронте я плавал во всех болотах, озерах и реках. Начиная Висла, Днепр, Волга, я везде плавал, где только можно было. Ну, в то время не было бассейнов.